щось тут у нас є. Мені здається, що то козарик. Так, то козарик. Ось такий. О, нічого, гарний. Так, ще тут один є. Гарнюський. Ага. Але тут у нас є ще білий. Зараз вам покажемо. Так, а то йдемо до білого. Будемо, мабуть, брати. О. То наша грибничка. О. І вона не підвела. Гарнесенький. Ось такий. Красунчик. Супер. О, це мені бонус.